Дело о гибели Вячеслава Черновила будут расследовать заново. Апелляционный суд Киевской области принял решение передать материалы следствия на доработку в прокуратуру. Он же отменил январское решение Бориспольского суда, фактически признавшее смерть лидера народного руха несчастным случаем. Родственники же настаивали, что автокатастрофу, в которой в марте 99-го погиб один из вероятных кандидатов в президенты, устроили преднамеренно. І в ході досудового слідства, і в ході судового слідства випало дуже багато матеріалів і доказів того, що це не була звичайна аварія. Ну, це було аж світилося з матеріалів справи. Якщо буде дуже сильна політична воля, то є можливість цю справу розслідувати. Не всі докази знищені, не всі свідки мертві. Кінці можна знайти. Я дуже надіюся, що нове слідство не буде тривати знову чергових 15 років.